Найтрагічніший результат нічної атаки в Одесі. Там вже дістали з-під руїн висотки тіла 7 загиблих, серед них немовля і 3-річна дитина. Рятувальна операція триває. Від самого ранку на місці працює наша Ольга Дунська. Про страшні моменти очікування звісток щодо рідних. Дивіться. Це перші хвилини після удару ворожого дрону. Рятувальники та небайдужі одесити розбирають завали та виносять постраждалих. Епіцентр удару припав на крайній під'їзд. Ось так нині виглядає частина будинку, де ще вчора мешкали з десяток родин. Квартири з 5-го по 9-й поверх зруйновані повністю. Із самої ночі поруч з будинком чекають родичі тих, хто після атаки досі не вийшов на зв'язок. В квартирі на 4-му поверсі мешкав син Володимира з дружиною та 3 дітьми. Менше року, як переїхали сюди. Коли все сталося, телефон невістки не відповідав. Пів квартири залишилось, половини немає, і те все засипане. Ось видно, де кран висить. Не знаю, навряд чи вони вижили. Зі сльозами на очах Сара чекає звістки про рідну сестру та 3-місячного племінника Тимофія. Під час удару її чоловік був у сусідній кімнаті зі старшою дочкою. Їм пощастило вижити. Її чоловік подзвонив. Сказав, у нас біда, Аня під завалами. Ми приїхали, з 2-ї ночі тут чекаємо. Сподіваємось на диво. Бачите, як нас освободили? Вони були в спальні, це кутова кімната, там було пряме попадання. Все склалося. А поряд ціла кімната, там де батько з дитиною був. Конструкції розбирають буквально по цеглинах, адже там й досі можуть бути люди. Шукають кінологи з собаками. Під час розбору завалів в люці теплотраси був чоловік, особисті дані його встановлюються. Його знайшли, дістали, він живий, слава Богу, здоровий. Можна сказати, що у нього 2-й день народження сьогодні. Під час роботи по розбору завалів складнюється тим, що бетонні плити впали і приходиться використовувати тяжку техніку. Поранених намагаються врятувати лікарі. Обидва важкі. Струс мозку, скелетна травма, переломи головного мозку, множинні перелами стегон, гомілок, тазу. Дуже важкі травми, стан дуже важкий. Такі фатальні наслідки, бо ШАХЕД спікерував прямісінько в будинок. 7 дронів вдалося збити, 1 влучив в житловий будинок і спричинив руйнування 18 квартир. Маршрут дрона був складний, він маневрував над територією міста і, очевидно, в якийсь момент опинився в зіткненні з конкретною багатоповерхівкою. Коли ми звертаємось за тим, щоб нам надавали зброю, це не просто про те, щоб ця зброя має бути використана на лінії фронту. Це і про те, щоб захистити наших мирних громадян від обстрілів, які відбуваються. Тимчасово людям, які залишились без житла, пропонують притулок у школах неподалік. З 10 будинків зараз без опалення. Точну кількість загиблих зможуть оприлюднити тільки після завершення пошуково-рятувальних робіт. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанджі. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.